Сьогодні у Франції розпочинається саміт Великої сімки. Тож для охорони порядку в Україні мобілізували понад 13 тисяч співробітників поліції та військової жандармерії для охорони порядку. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ Франції. А місце Біаріц, де і відбуватиметься сама зустріч світових лідерів, стягнули 13 200 співробітників поліції та військової жандармерії. Окрім цього, залучено 400 саперів та вибухотехніків, 13 бригад швидкої допомоги. Крім того, на місці ще напередодні почали працювати 17 прокурорів та 70 адвокатів. Також підготували 300 місць для тимчасового затримання можливих порушників.